Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Отож, як і обіцяв, відео про Івана Купала та деяку нечисть. І, напевно, ви багато знаєте про свято, наприклад, пускання вінків по воді або ж стрибки через вогонь. Проте думаю, що мені вдасться вас здивувати. І почнімо ми з самого початку. Хто такий чи така Купало і з чим його їдять? Забігаючи наперед, з ритуальною їжею у формі вареників, яєць на смальцю, квасу, манної каші. Але тут важливі регіональні особливості. Купала збігається із святом Івана Хрестителя. І поляки вважають, що в цей день варто молитись до згаданого святого всім, хто страждає на головний біль. Прогугліть, як помер Іван Хреститель, а я зачекаю. Все, готові, ідемо далі. Корінням цей день сягає у давнину, ще коли слов'яни будували піраміди, а древні укри копали Чорне море. Український фольклорист Віктор Давидюк вважає, що традиція бере початок з часів трипільської культури. Але, на мою скромну думку, це перебільшення. Писемні згадки про Купала більш пізні. Слово «купалія» зустрічається в Іпатіївському літописі під 1262 роком, саме щодо Іванового дня. Канун Івана дні, на саме купалія. А також у документах 14 століття, у договорі литовських князів із польським королем 1350 року. До Івана дні, до купал. Також у грамоті Вітовта, 1396 рік. Перед купали сви крапочка Івана. Свято відзначається лише у деяких слов'янських країнах. Хоча якщо спробувати розібратись у походженні самого слова «купало», то відголоски можна знайти як і в стародавній Греції, так і на Кавказі. Але це я залишу для філологів та мовознавців. Слава нації, пані та панове. Постійні глядачі знають, кому потрібно дякувати за відсутність нормальної інформації щодо слов'янської міфології. Наприклад, і сьогодні на Волині у багатьох селах жінки з погордою кажуть: «Ми купало не справляли, ми ходили до церкви». Тому невідомо, чи слово «купала» походить від «купатись», чого не можна було робити мужчині, бо вода до того дня вважалась неосвяченою, чи це божество і не обов'язково чоловік. Одну дівчину садовлять у лісі в яму, зав'язують їй очі і дають в руки вінки з свіжого і сухого зілля. Та дівчина зветься Купайло. Звідси випливає, що Купайло, Купало, не обов'язково чоловічий персонаж. Але досить тієї нудної історії. Свято є останнім акордом закінчення піврічного періоду. Тому святкували його з величезним розмахом і все для того, щоб відігнати нечисть. Оскільки вона теж стосувалась цей день у вигляді злих духів, відьом і так далі. Але все тому, що вони полюють на цвіт папороті також. І найстрашнішим для людини в цю ніч стає чорт. Тут буде без відсилок до Відьмака, а виключно наш рідненький український Люцифер, не такий, як в західній міфології, злий демон, а більше як персонаж невдаха з хорошою уявою, але нездатністю її використати. Наприклад, в наших переказах саме дідько створив вогнище, будинок, віз, але Бог це вдосконалив. Куци є героєм і жертвою анекдотів, проте не варто його недооцінювати. Хто не йшов ту папороть, то стане знахором. Щось буде знати, але то дуже рідко, бо нечистий не давав. Кажуть на Волині, але якщо вдасться комусь цвіт знайти, то ви пам'ятаєте, що потрібно бути сміливим, бо чорт вам зробить іспит, оскільки він стереже скарби, які папороть дозволяє знайти. Вельмо свищить, пригає, виє. Як біє катуча, ліс ламає і шумить. І гуде, ось-ось доганяє. Що буде коняка лєсти до тебе така облізла, щоб ти її цілував? Лякатиме якимось плачем, стогонами, кидатиме паліччям, камінням, а нічого того нема, а воно просто лякає. Якщо людина не витримує цього випробовування і, наприклад, озирнеться чи заговорить,
то помре або ж втратить розум. Також у будь-який день ви можете бути запрошені на бісівське весілля. По дорозі додому, будучи під мухою, вас можуть покликати на весілля. Ви будете танцювати і веселитись, а коли чортівня втратить силу, ви опинитесь на смітнику, ласуючи коров'яками. Чорт, не дивлячись на його християнський опис, є найархаїчнішим в слов'янській демонології, пов'язаної з потойбіччям та існуванням душі. Це одне з найпопулярніших створінь в нашій культурі. З іншої сторони, не обов'язково, що дідька створили, адже в одному з переказів Бог зустрів рогатого, коли блукав хаосом, і куций став йому побратимом. Разом з хвостатим вони творили світ, і під час цього процесу побили горщики. Те, що біса не створив Господь, вказує його генеалогічне дерево, яке ми частенько згадуємо і не задумуємося, кажемо, йди до бісової матері, чи зв'язатись чорти батька з ким. Рогаті можуть обіймати і цілувати нехрещених дітей, а також поміняти їх на своїх. І у матері залишається обмінчук, який витягує з неї життєву силу. Часто хорт може довести й до гріха, коли жінка позбавляє життя дитини і за легендою перетворюється в ще одну нечисть – богинку, матір-убивцю. А нехрещені, позбавлені життя діти, хоча не обов'язково, стають потерчатами. І щось мене понесло, але ще є ноньке. Наш з вами пуп – то відбиток пальця надзвичайно допитливого біса. За переказами 19 століття вважається, що лукавий править усім на землі, хоча поступається силою Всевишньому. Гуцули розповідають, що люципери мають певну ієрархію. Найстаршим є триюдарідник – Юда, Сатана і Родбіда. Йому підвладні звичайні чорти – дідьки, біси, юдники, щезники. Коли Бог скинув найстаршого чорта і його побратимів з неба, то де вони падали, такими духами і ставали. У воді водяниками, у хаті домовиками, в лісі лісовиками, а у Верховній Раді – депутатами. Аваков – чорт. В будь-якому випадку вся ця нечисть виходить на землю на купала. В цю ніч чортові допомагає відьма. Про них я вже декілька разів згадував, але саме у це свято вони люблять позбавляти молока корів. Відьми горлі качаються по росі на пасовиську чи дев'ятій межі. Напередодні купала чарівниці своєю коровою обганяли всю череду. Іноді ж обходили село з колесом із воза. Також намагалися щось красти з подвір'я чи хати, де була худоба. Особливо на Івана Купала її виділи, що оббігала довкола хати гола перед вечором. Потім бігла в ліс збирати папороть і цвіт. Його треба зірвати рівно опівночі, бо папороть цвіте тільки одну секунду. Ще люди виділи, як вона на Купала зранку збирала сліди корів на пасовиську. Вона знала, що з тим робити, щоб зіпсути корову. Казали, що вона брала через річку і високо задерла спідницю. Люди побачили, що в неї був хвіст. Село Головецько Старосамбірського району Львівської області. Щоб вберегтись від відьми, перед купалою потрібно було обсівати хлів чи хату освяченим маком. Відьма не піде далі, доки не збере усе насіння. Також сарай можна було обвести освяченою крейдою. Ще в сараях або ж сперської палацах жили хани Золотої Орди, а також наш Чингісхан. На Івана Купала з'являється інша нечисть – упирі, русалки, чугайстри, мороки, перелесники і мавки. Майки. Як звичайні дівчата, мали сукіночки, довге волосся, бо їх ж не стригли. На Івана Купала вони показуються, виходять на Івана. Звідти вони виходять, де вони прикопані, і потім туди і вертаються. Поляки вірять, що люди стають вовкулаками два рази на рік – на Коляду і на Купала. Проте вважається, що окрім папороті сприяє появі нечисті і їх володарка Мара. Існує гіпотеза, що Купало мав дружину Марену. І наголошую, це гіпотеза, бо є ще одна, що Марена побралась з братом Ярилом якраз на це свято. Іван Нечуй Левицький пише. Перед нами стоять два ідоли – Купайло й Марена. Перед ідолами стоїть стіл з жертвами. Коло стола святий огонь. Кругом огню дівчата й хлопці справляють праздник танцями і піснями. Треба відьмака перепройти. Мара зображувалась чарівною чорноволосою жінкою з блідою шкірою. Вона була богиною зла, ночі, жахів, мороку і хвороб. Марена володарює в підземному світі та є повелителькою смерті. Марами деякі балканські народи також називали і вампірів. Т
Темуджина хвилинка. Рубрика непостійна. Коли Чингізбою було 14 років, він зловив велику рибу і приніс її рідним. Але його зведений брат Бектера вирвав рибину з його рук і з'їв її сам, відмовившись ділитися з іншими. Розлючений Чингісхан ганявся за братом до тих пір, поки не застрелив його з лука. Перше вбивство не зійшло Чингісхану з рук. Мати сильно вилаяла його. Початком купальського свята вважали появою на небі зірок. А далі практично все ви знаєте з власного досвіду або ж читавши Лесю Українку, яка, до речі, найкраще зобразила волинську обрядовість свята. Хлопці запалюють вогонь, дівчата вбирають деревце, плетуть вінки з різного зілля та співають обрядових пісень. Власне, згадане деревце у деяких частинах України називають не купайлом, як я згадував раніше, а мореною. Це деревце вбирали в квіти, кольорові стрічки, річки та фрукти. Разом з ним виносили і купальську ляльку чи інше упудало, що також називали марою, і пізніше спалювали. Це дійство було популярне для Слобожанщини. Наприклад, у селі Мокровля Білогірського району Хмельницької області обламані гілки купальського деревця несли на городи, щоб бураки родили. На Гуцульщині та Поділлі спалювали також кінські чи коров'ячі черепи. Для них теж були свої назви – відьма, мара, коров'яча смерть. Але ритуал спалення мав одну ціль – позбавитись лиха на увесь рік. Сам попіл з купальського вогнища збирали як оберіг. Гарний звичай щодо деревця існував на Поліссі. Зранечку панянки обирали між собою найвродливішу дівчину, роздягали її догола і обвивали з ніг до голови вінками. А потім йшли до лісу, де дівка купала, роздавала вінки подругам. Потім їй зав'язала очі, а дівчата весело танцювали навколо неї. За вінком, який хтось отримував, передрікали майбутню долю. Свіжий вінок – багатий щасливе заміжжя. Сухий – бідність і нещасливе заміжжя. Вінки не лише кидали у воду, а й спалювали на багатті, кидали на дерево чи дихий хат. Несли на цвинтар. Іноді вінок зберігали і використовували для лікування, захисту полів чи худоби. Також еротизм був присутній у святі Купала і супроводжувався міцними обнімашками, а часом і груповими. Така купальська забава була формою укладення шлюбів. Свято Купали знаменувало початок шлюбного сезону, коли, за словами літописця, молодь сходилася на ігрища між села, що носили яскраво виражений любовно-еротичний характер. Наприклад, в Шотландії в ніч святого Івана закохані біля мегаліту, тих величезних каменів, давали одне одному клятву у вірності. У польському фольклорі розповідається про чарівниці, які в ніч на святого Яна збирались на лисих горах і танцювали оголеними біля вогню. Власне, купальське багаття пов'язане з культом домашнього вогнища і розпалювалось від останнього дівчиною або жінкою. Існує припущення, що стрибання через вогонь походить від принесення в жертву людей, обрядового спалення, яке було популярне у кельтів. А тепер трішки сексизму. Наприклад, фраза «віджарити чи смажити молоду» теж бере початок від культу вогню. Бо був звичай стрибати молодій та іншим жінкам через багаття після першої шлюбної ночі. Протягом усього існування слов'ян поклоніння вогню було одним з найважливіших. Він оберігав, захищав, давав їжу, лікував. Ну, наприклад, поляки вірять, що на святого Івана треба молитись за здоров'я дітей. Якщо дитинчам мало свербіще висип, то варто було його покласти на лопату, як хліб, і всунути до печі. Як дітячко там розігріється, то висунути, і воно буде здорове. Можливо, вам смішно, але цей метод згадувався у 1882 році. На купала досить часто й бешкетували, підпирали двері і вікна, закидали віз на дах. На Поліссі жінку, яка не приходила на багаття, молодь називала відьмою, а потім лаяла і дражнила. На купайла йдуть по селі і кричать «Доруба, доруба!» Кожен щось порвате, старе і мусить дати. Хто не дав дороба, то кричали «Київська видьма!» Йшли в ліс, копали яму, ставили тичку і все, що дали, вішали на тичку і палили. Село Городище Ківерцівського району. Кульмінацією купала було скакання через вогнище та пускання вінків. А коли вогонь робився менше, то скакали через вогонь. Всі вже вночі розходились, а хлопці і дівчата були геть до ранку. Село Городище Ківерцівського району.
На жаль, замало одного відео, щоб розповісти про традиції святкування Купала в усіх куточках України. Часто інформація, яка є, суперечлива. На сьогодні, як би нам не здавалось, але немає єдиного повного дослідження цього свята. Тому нашим маленьким обов'язком є зберігання традицій. А як святкують Купала у вашому місті чи селі? Напишіть про це в коментарях. На сьогодні це все. І пам'ятайте, історія – це сексуально, а фольклор – то прелюдія. Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео. Або ставши спонсором каналу. Величезне дякую усім донаторам, патронам, меценатам та альтруїстам.